Дозволить нам зазирнути в світ японської ділової культури. Наступною виступають представники України. Буде через тектонічні зміни у світі. Етика, амнезія та свобода слова. Журналісти мають право критикувати владу, а Наприклад, ми давно вже вийшли з 90-х і в той час, так, правильно. Він став білим. Як же на практиці застосовуються ці закони проти хабарництва? на практиці вони працюють з таким чином. Записуєте свої відповіді і потім по результатам скажемо, наскільки відсотків буде чого. При роботі з гуманітарними ресурсами це дуже серйозне порушення. Попри всі відмінності в культурі, традиціях та умовах розвитку, всі країни поділяють значну увагу питанням етики та культури.